Ми повертаємося після перерви. Зараз ми будемо говорити про Український день Чорного моря. Український день моря. Українські діячі науки та культури почали кампанію по відродженню святкування Дня моря. Цей день святкувався до 1939 року і був присвячений річниці підняття українського флагу в місті Севастополі влітку 17-го року. Ми багато знаємо про те, що Севастополь – це місто російської слави, російських моряків, але насправді все може бути зовсім не так. І саме про це ми поговоримо з нашим гостем, істориком, координатором громадської організації «Таврійська гуманітарна платформа» Андрієм Іванцем. Доброго дня, пане Андрію. Доброго дня. Так от, це місто руських чи українських моряків? Я хочу зрозуміти про місто Севастополь. Про слово «руських» взагалі зараз не будемо дискутувати, російських чи українських. Я можу сказати, якщо ми згадуємо якраз події історичної давнини, то Чорноморський флот на 65%, це радянські дані, складався із українців, тобто вихідців з українських губерній. Він комплектувався особовим складом з українських губерній, будувалася більшість кораблів на тих заводах, які перебувають в Миколаєві, перш за все, тобто на півдні сучасної України. І тому він, безумовно, в тому числі дуже тісно пов'язаний з Україною. І те свято, яке ми сьогодні з вами згадали, День Українського моря, воно навіть святкувалося не тільки до 1939 року. Взагалом, воно присвячено підняттю українських прапорів над Чорноморським флотом у 29 квітня 1918 року. Наступного року воно було проголошено як офіційне в Українській Народній Республіці. Тобто свято? Да, як День Українського державного флоту та Українського Чорного моря. Оскільки Надніпрянщина була захоплена більшовицькими військами, встановлено комуністичний режим, то, звісно, святкувати на Дніпрянщині не було можливості таке свято. Але на Західній Україні от його святкували до 1939 року, поки знов-таки туди не прийшов комуністичний режим. А в діаспорі святкували і фактично до нашого часу. Тобто це таке свято, яке повертається бумерангом на свою батьківщину. Ми, як громадськість, вже декілька років намагаємося проводити такі заходи, які би популяризували це свято і повертали його нашим військовим морякам, бо це справді знаменний день, тим більше день, який напряму пов'язаний з Кримом. Підняття прапорів 29 квітня 2018 року, воно сталося в Севастополі, і це було рішення не одного командуючого. Да, командуючий віддав наказ підняти прапори, але спочатку було делегатське зібрання моряків Чорноморського флоту, які вирішили, що потрібно підняти жовто-синій стяг як знак належності до Української Народної Республіки. Ну, це цікаво, тому що, насправді, ви вже сказали про це, що 65% склад Чорноморського флоту з українців, що це відкрита інформація, вона радянська, вона є там. Так. Але нам постійно говорили, що це має свідчити про якусь дружбу народів, щось таке. І тут виявляється, що все по-іншому, що саме ці моряки, вони вирішили, це було їх рішення, що флот буде українським. Це по-перше. По-друге, тут ви згадуєте, ви випустили, є ваше велике інтерв'ю на ТСН, мені здається, на «Фактах». На «Фактах». Так, де ви говорите про те, що насправді громадськість, яка кримчани, що вони сприймали армію Болбочана, яка тоді увійшла в Крим в ті ж роки, вони сприймали її як визволителів. Тобто фактично не було жодного відторгнення від українських загарбників, нічого подібного не було. Тобто коли армія українська, УНРівська якось посунула і погнала більшовиків, кримчани сприйняли це схвально. Мене, знаєте, що зацікавило? Я просто читала, тут є якісь спогади сотника Бориса Манкевича, який постійно, там, по-перше, він говорить, що місцеве населення Симферополя зустрічало взагалі
армію українську з квітами, а по-друге, він говорить про те, що кримські татари пристали до армії Болбочана. Що це таке? Про що це? Борис Монкевич, якого ви згадали, це не просто автор історичний, це свідок тих подій, це учасник якраз кримської групи військ армії УНР. Тут для того, щоб зрозуміти, що відбулося у квітні 18-го року, треба все ж таки повернутися у 17-й рік, коли пала Російська імперія, зникає самодержавство, царизм і виникає питання, що буде далі. Це ціла хвиля ідей революційних перетворень, і в тому числі відбувається під умовною назвою, можна так сказати, весна народів на постімперському просторі. Тобто розгортаються масові національні рухи. І отут в Крим якби опинився на перетині декількох національних проєктів, і кримсько-татарського, і російського, і українського, бо Крим входив до складу Таврійської губернії, де більшість була українська. І стояло питання, де ж, власне, бути Криму у найближчому майбутньому і що буде далі із Чорноморським флотом, головна база якого знаходилася у Севастополі. Процеси українізації на самому Чорноморському флоті, вони розпочалися одразу після повалення самодержавства. Тобто та хвиля свободи, знесення заборон, можливість вільно висловлювати думки, вільно збиратися, вона сколихнула все суспільство, і моряки були не виключенням. Вже навесні існували на більшості, мабуть, кораблів Чорноморського флоту, українські гуртки, ради. Виникла в Севастополі Українська Чорноморська громада. В Києві координували весь цей рух Українська Центральна Рада. На жаль, вона не приділяла великої уваги військовому будівництву, бо не планувала створювати спочатку таку армію регулярну, а більше хотіла створювати міліційну армію, тобто таке ополчення. Це був такий прорахунок все ж таки Центральної Ради, і тому процеси українізації, вони значною мірою відбувалися стихійно. Вже влітку 17-го року корабль міноносець Завидний підняв український прапор. Це вперше відбулося підняття сучасного українського прапора над військовим кораблем. Дуже сучасний корабель, лінійний корабель «Воля», який будувався в Миколаєві. От його команда вже була українізована, і вони хотіли, щоб він прийшов в Севастополь під українським прапором у липні 17-го року. Ну, офіцери не погодились, не було там українців серед офіцерів достатньо. І в результаті вони все ж таки через 2 тижні прийшли під російським прапором як основним, але серед інших прапорів був і українських. А ось в Севастополі їх зустрічали багато з українськими прапорами. Восени двічі Чорноморський флот повністю піднімали українські прапори 12 жовтня за старим стилем, тобто 25 жовтня сучасному, на честь того, що було українізовано на Балтійському флоті крейсер «Світлана» і 2 есмінця. Весь Чорноморський флот у всіх портах, в тому числі в Криму, підняв українські прапори. І отой есмінець «Завідний», який ми згадували, він після того всі кораблі потім спустили, а він відмовився і сказав, що буде стояти до останнього як символ боротьби за інтереси матері України, вже не спустить українського прапора. Другий раз всі кораблі Чорноморського флоту підняли прапори у листопаді 1917 року. Це кардинально відомі події, переворот більшовицький в Петрограді, починається революція комуністична. В Україні вона не має належної підтримки серед громадян. В Україні Українська Центральна Рада створює Українську Народну Республіку. От тут Українська Народна Республіка була проголошена в межах 9 губерній і Таврії, в тому числі, але без Криму. Це була така домовленість з кримськими татарами, бо спиралися на етнографічні принципи проголошення УНР і думали керівники, основні лідери українського національного руху не створювати спочатку самостійну державу, а перебудовувати постімперський простір на Російську Федеративну Республіку. Тобто створити тут автономію. Да, думали, що от буде Україна у цій федерації, буде Крим, на що хотіли кримські татари ініціювати створення такої автономії в Криму. І буде от така взаємодія в рамках такої демократичної федерації Росії.
Ну, сталося не так, як гадалося, бо більшовицький переворот призвів до війни. І через те, що Центральна Рада не приділяла достатньо уваги українізації, хоча треба сказати, що як тільки була проголошена Українська Народна Республіка, це сталося 20 листопада в Києві, то буквально за декілька днів весь Чорноморський флот знову підняв українські прапори на відзначення цього свята. Да? Ми пам'ятаємо, що більшість була українцями, моряками. І навіть цікаво, що Рада, Севастопольський совет, не Українська Рада, яка там існувала, а Севастопольська Рада Совет робочих воєнних депутатів, вони теж прийшли до думки, що в принципі було б бажано, щоб українізувався Чорноморський флот. І навіть пройшов загальнофлотський з'їзд, на якому теж було ухвалене рішення, що треба українізувати Чорноморський флот, але якщо буде таке рішення всеросійських, загальноросійських установчих зборів. Але в силу того, що в Криму виникло фактично троєвладдя наприкінці 17-го року, бо центральна влада вже не існувала, тимчасовий уряд легальний скинутий був більшовиками. А більшовики в самому Криму не мали великої популярності. От буквально в листопаді 17-го року відбулися вибори до всеросійських установчих зборів. На них більшовики отримали аж 5%. Відповідно, було багато інших суспільно-політичних сил в Криму. І отут Кримсько-татарський національний рух, він хотів ініціювати процес створення автономії і для того скликати спочатку свої національні установчі збори, а потім загальнокримські установчі збори. Паралельно виникла Рада народних представників, яка об'єднувала поміркованих соціалістів і російських, і українських, і кримсько-татарських, як тимчасовий орган влади в рамках Таврійської губернії. Але більшовики, не маючи аж надто такої широкої підтримки, вони змогли, надсилаючи агітаторів, постійно працюючи з моряками Чорноморського флоту, вони змогли перетягнути на свій бік значну частину моряків і захопити владу в Севастополі. І вони фактично це переворот. Ви про це говорите? Да, це фактично з допомогою не стільки пропаганди, скільки зброї, поєднання зброї і пропаганди, вони почали захоплювати владу. Просто надсилалися, коли загітований вже Чорноморський флот, і ти розпоряджаєшся зброєю, та рушниця народжує владу, казав Мао Цзедун. От те сталося, що більшовики просто посилали війська і взяли з часом під контроль весь Крим. Вони розігнали в результаті і Раду народних представників, оцей поміркований, такий демократично-соціалістичний тимчасовий орган влади Таврійської губернії, і органи національного самоврядування, які були утворені на Курултаї, на установчих зборах. Була розігнана Кримськотатарська національна директорія, розстріляний пізніше, як ми знаємо, лідер директорії Наман Челебіджи-хан, муфтій Криму, таврійський муфтій, і був розігнаний Курултай, який Курултай перетворився із установчих зборів на парламент. На 1 рік таке було ухвалено рішення його делегатами. І більшовики сконцентрували владу в Криму, і далі вони з допомогою зброї почали розповсюджувати ліворадикальний режим вже на південь України. І навіть окремі загони дійшли, загон Полупанова, дійшли і до Києва. Да? Полупанов тут певний час навіть був, коли взимку більшовики захопили Київ, то він тут ледь не комендантом був. Хоча варто зазначити, що з іншого боку воювали чорноморці під синьо-жовтими стягами. От в листопаді 17-го року на тому загальнофлотському з'їзді, про який я згадував, був сформований загін на чолі з мічманом Якимом Христичем. Він отримав назву потім в Києві куренням, морського куреня імені Сагайдачного. Він відважно бився проти ліворадикалів, тут захищав Київ до останку, власне. Значна частина людей, які залишились в його лавах, вони або загинули, або потрапили в полон і були розстріляні. Але треба віддати належне цим морякам, які так героїчно захищали легальну владу Української Народної Республіки. Я хочу зрозуміти, от це важливо, що більшовицька навала прийшла в Україну з Криму, в тому числі.
Тобто тому числі. оцей момент, я була на одній з ваших лекцій, де ви говорили про те, що були спроби, є такі чутки, що насправді були зустрічі представників кримськотатарського народу, вони приїжджали сюди в Київ, була зустріч з Грушевським. Чому не сталося? Чому не створилася, якщо не єдина держава, то союз, який мав би спільно боронити землі від більшовицької навали? Як так сталося, що... Ви знаєте, партнерство таке, безумовно, існувало між українськими кримськотатарськими національними рухами у 17-му році. Воно було досить тісним. Просто форма, яку тоді знайшли провідники або хоругів, вона виявилася все ж таки в підсумку неадекватним викликам часу. Да? Бо те, що Центральна Рада полишила Крим якби поза межами своїх безпосередніх інтересів, але ще як таки потенційного партнера, виявилося, що в Криму захопили ліворадикали владу, і потім вони дійсно вихлюпнули ці проблеми і далі на материк. А в той же момент з Росії рухалися війська, бо оголосили Ленін і Троцький оголосили ж війну Центральній Раді Української Народної Республіки. Були більшовізовані частини Заходу, і все це в комплексі створювало дуже негативні такі умови військові. Скажіть, будь ласка, я хочу ще просто уточнити, а оці більшовицькі загони, більшовики Криму, вони керувалися з Москви, чи вони були самі по собі? Більшовицька партія була централізована, тому вона, звісно, керувалася з Москви. Також в них в той момент ще були союзники ліворадикали, це ліві есери і анархісти, і там ще оця стихія, яку розбурхали більшовики, знищивши легальну владу і закликаючи до експропріації експропріаторів і подібних речей, вона, звісно, привела до хаосу, до анархії і до великого кровопролиття. Вже перші такі безсудні розстріли масові, вони почалися в Севастополі. Якраз от у грудні, коли більшовики захопили владу, вони розігнали один Совєтраду в Севастополі, створили військово-революційний комітет, потім обрали вже в умовах своєї диктатури зручний їм совєт робітничих і військових депутатів. І от цей момент вже ці ліворадикальні елементи, як вони, продовжуючи ніби таку революцію, вони захоплювали невинних офіцерів, інші групи населення, які вони там вважали буржуазними, почали тероризувати їх, були вбиті, були закатовані люди, і далі це тільки все нарощувалося. От це для чого ми все говоримо, да? Виникало питання, а чому ж українські війська за спогадами Манкевича і інших учасників того походу так радісно зустрічали? Саме тому, що оця ліворадикальний режим, який влаштували більшовики, він базувався на насильстві значною мірою. І оце затероризоване населення, воно вже чекало, коли буде просто звільнення від тих жахів, від експропріації, від розстрілів, від знущань. І насправді є такі спогади, здається, це Монкевич і писав, що ніде так тепло не зустрічали, як в Сімферополі, українські війська. Частина кримських татар, вони вступили добровольцями у кримську групу військ армії УНР. На жаль, далі стався конфлікт з німцями в цьому сенсі. Так, вони... Бо українські війська до 10 тисяч осіб вдало провели операцію, форсували Чонгар, там були укріплені більшовицькі, там військовою хитрістю вдалося форсувати і швидко просувалися ці війська українські попереду німців, бо в них таке було завдання дійти до Севастополя першими. Але пізніше зайшли німці, їх було в декілька разів більше. І отут вийшла вже така ситуація, яка проявила глибокі політичні помилки уряду Української Народної Республіки. В Бресті не було закріплено Крим, не було закріплено за Україною. І більше того, спочатку уряд не одразу визнав, що це його військо.
І в результаті німці блокували основні частини Болбочана в Сімферополі. А Болбочан вирішив дати бій. Не скласти зброю. Коли німці це намагалися... Дивіться, ви розказуєте, от в мене таке враження, якщо просто поміняти імена, то це історія захоплення Криму 2014 року. Керовані з Москви маргінальні партії, які баламутять народ, підготовують, тільки там просто це розтягнуто в часі, але це саме ця технологія. Ми ж бачили, як Грач нам розповідав, як він брав гроші і якось кооперував свої дії з Патрушевим, Москвою з 5-го року, здається. І оця ця історія, потім захоплення цього бунт, повстання, яке імітоване, наче воно народне, потім іде загарблення, і західні партнери, які не розуміють і говорять, що питають уряду центрального, що тут робить ваша армія? Ні, це не наша армія. Ну, тобто, фактично, це та ж сама історія. Ті ж самі спостерігачі іноземці, які не розуміють, що Крим є таким певним, що в Криму саме от, що здати Крим, це означає просто здати всю Україну, фактично, більшовикам. Це та сама історія. Тільки не було занепокоєння в ООН, а так було все. Ну, я скажу, що такі обережні паралелі можна проводити. Наприклад, ті українізовані кораблі, які стояли в Севастополі, наприклад, а наприкінці 17-го року там ціла низка кораблів підняла українські прапори і вже їх не спускала. Наприклад, от той самий лінкор «Воля», наприклад, підняв прапор і сказав, що буде під ним стояти. Декілька ескадрених міноносців стояли, там і Завідний, і Звонкий, і ще декілька кораблів стояли під українськими прапорами. На флот прибув комісар Української Центральної Ради, але одночасно, як я вам казав, прибули посланці більшовицької партії з Петрогради, і моряки, і партійні діячі. В них було головне завдання перетворити Севастополь на Кронштадт Юга. Це означало те, що ті безлади, які почалися з самого початку революції в Кронштадті, а в Кронштадті вбивали офіцерів вже з весни 17-го року. Просто вбивали такі. І це стимулювалося більшовиками. От більшовики хотіли того самого розкладу, розвалу Чорноморського флоту для того, щоб його взяти під контроль. Як вони боролися з українськими кораблями, які вже були частинами Української Народної Республіки, причому у грудні українізовані кораблі провели свою першу бойову операцію. У нас 5 хвилин залишається, тому я дуже хочу почути, як вони боролися. Вони боролися от якраз методами, які нагадують 14-й рік. Тобто позбавленням постачання, відрізанням від комунікацій і загрозою зброєю. Да, і от тоді просто ті кораблі, які не змогли вийти, от частина, до речі, в грудні 17-го року, частина кораблів під українським прапором вийшли з Севастополя в Одесу, да, як це сталося і в 2014 році. А от ті, хто не змогли цього зробити, вони були змушені ті українізовані команди залишити. Це дивна паралель. В нас дуже мало часу, але я хочу просто от що з'ясувати для себе. В Криму я чула розмови про розстріл білих офіцерів, про яри, де вони були поховані, де вони їх розстрілювали постійно. Це така інформація, якою місцеві ділилися один з одним. Є будинки, в яких жили, наприклад, в Феодосії жив Дубенко, оцей, і землячка там до нього приїжджала, чи що, тобто, де чинилися всі ці речі. Але дивна історія. Кримчани, коли вони говорили, що Крим російський, для мене завжди було цікаво, як вони взагалі собі це уявляють, тому що портрет Сталіна і російський Крим – це антагоністи, бо більшовики фактично знищували біле офіцерство. І неможливо одночасно служити, знаєте, як Цезарю і Мамоні, це неможливо. Але от у них так воно просто складалося, бо місцеві мешканці вважали, що вони якось забули цю історію про те, що під червоними прапорами нищився в тому числі і російський Крим, цей російський ліберальний. Так. Я хочу зрозуміти. І ліберальний, і монархічний, і будь-який комуністичного. Да? Українці забули, що саме в Севастополі піднімалися стяги українські, і що Севастополь – це наше місто, місто нашого моря, нашої слави. Кримські татари забули, що вони
мали можливість насправді мати свою державу, тоді вони не забули добре. Але всі інші забули, що як кримські татари, яку роль вони зіграли і в історії української, становлення української державності, і, до речі, російської ліберальної думки. І якщо б кримські татари не отримали тоді свою автономію і їм допомогу в обороні Криму від більшовизму, то це була б інша історія і Росії, і України. І Криму, ну, звісно, місто. Я хочу зрозуміти, зараз, от коли ви говорите, що треба відроджувати це свято, чи отримуєте ви підтримку? Чи розуміють взагалі люди, про що ви говорите? На превеликий жаль, от минулого року ми були з лекції з кінорежисером Іваном Канівцем в Одесі. Лекція перед українськими моряками. Ми знову були не Сагайдачними, як до війни. І ми питали їх, чи знають вони про це свято. І виявилося, що навіть військові моряки сьогодні не дуже взагалі знають, що це за день такий. Да? Тому очевидно, що є величезна потреба донести знову до нашого суспільства, що в Севастополі під українськими прапорами стояв Чорноморський флот ще у 1918 році. І особливо це важливо зробити напередодні столітнього ювілею від цієї події. Записані певні заходи в указі президента, що мають бути здійснені до цієї дати наступного року. Але я поки що не бачу серйозної підготовки. Тому ми сьогодні з громадськістю робили своїми заходами якісь речі. Але хочемо, щоб насправді наступний рік він пройшов під знаком цієї події, в тому числі. Це мають бути і публічні заходи, і наукові конференції, і різного роду комеморативні заходи у вигляді там марок, монети, серії, прочого. І сподіваємося, от ми звертаємося до органів влади, що в момент, коли питання Криму, питання Севастополя для нас так само важливо, як у 2018 році, що ми згадаємо, що робили наші попередники, для того, щоб зробити висновки, і ще для того, щоб сьогодні ми допомагали нашим військовим морякам і облаштуватися, і йшло більш активне будівництво військово-морського флоту. Подякуємо нашому гостеві Андрію Іванцю за дуже цікаву розмову про нашу спільну історію. Я прощаюся з вами, а програму «Бугунь» для вас продовжить Оксана Денісова і Оксан Пашаєв. На все добре.